Аграрії Харківщини занепокоєні новим законопроектом, який позбавляє сільгоспідприємства пільг на ПДВ. Пільгове оподаткування діє в сільському господарстві з 1998 року і дає можливість використовувати податок на додану вартість для розвитку виробництва, придбання нової техніки та впровадження сучасних агротехнологій. Ці кошти були направлені на оновлення технологій як в рослинництві, так і в тваринництві. Ми маємо добрий здобуток. Сьогодні область має 4,5 мільйони тонн зерна. В прошлому році така ж цифра була. Також тваринництво сьогодні в нас має велику перспективу. Сьогодні область за 2015 рік, я думаю, вийде на рубіж 6 тисяч надій на фуражну корову. Це теж в економіці великі здобутки. В першу чергу від нового законопроекту постраждає тваринництво, переконаний генеральний директор агропідприємства «Промінь» Євген Третьяков. Адже вже сьогодні тваринницька галузь працює з мінімальною рентабельністю. На прикладі господарства 5 тисяч гектар, це середній в рік, ця льгота складає около 5-7 мільйонів гривень. Це ті гроші, які на сьогодні допомагають нам в першу чергу компенсувати наші затрати і тримати в мінімальній рентабельності стоїмость нашого сырья в виде молока і м'яса. Так как мы понимаем прекрасно о том, что льгот и дотаций у нас нет, то есть мы в самостоятельном находимся плавании, то есть для того, чтобы сохранить сегодня животноводство в Харьковской области и во всей Украине, мы должны понимать о том, что эти льготы должны сохраниться. И мы будем, конечно, признательны, если нас услышат. Когда собівартість была там до 5 гривень молока, да, то она сразу поднимется десь до 7. Тут не в змозі будемо економічно закрити ті всі планові розходи, чи навіть фактичні розходи, які будуть тут. Значить, дійсно, надходження буде менше грошей. Ну, попросту, вибачте, кінчає, каже, куми, торгувати, бо нічим здачі давати. Це, по першу чергу, б'є по тваринництву. Це я вам скажу, що якщо це все приймуть, то це ставити крест. Куди цих людей дівати, куди тут дівати, яка буде, що з інфраструктурою буде на селі, коли ми вроді краще живемо, але гляньте, ті села, які надалі від центру, вони вже пусті, то я вважаю, що це не можна робити. За нами стоять люди, за нами стоять наші населені пункти, яким ми кожен рік обов'язково допомагаємо. Це і фельдшерські пункти, і клуби, і медицина, і освіта. Ми всім хоч по чуть-чуть стараємося допомогти. Але ж ви розумієте, що не можна сьогодні те, що приносить дохід, руйнувати. Зруйнувати можна все за один день, але потім відладити нашу економіку буде дуже і дуже важко. Якщо це буде прийнятий закон, то це, я вважаю, просто крах буде всьому селянському господарству. Сільгоспвиробники згодні. Реформи в аграрній галузі проводити потрібно. Але поступово і продумано, з думкою про майбутнє, щоб отримали наші нащадки у спадок не пусті села та зруйновані ферми, а країну з процвітаючою економікою.